я вважаю, як мінімум, скажіть мені, це не чесно, якщо один із депутатів, я думаю, ви знаєте, хто приїжджає на ШЕК і просить працівників саботувати прибирання снігу. Як мінімум, це не чесно. Скажіть, це хто? Так чи ні? Ви знаєте, хто це? Не знаю. Да. Я особисто контролюю, їжу на ШЕК через кожні два дні, перед кожним снігопадом, під час кожного снігопаду. Контролюю, скільки в них техніки. От як мінімум, це не чесно. Не опускайте очі. Мені? Я собі так, все.